початок утра. Біля 7 години ранку на роботу треба йти. А тут кардебалет. Да. Доброго ранку, Україна. Увага! Високий рівень небезпеки. О, і тільки зараз Пройдіть сигнал. в найближче укриття. Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття. Так воно вже все відбулося. Куди вже йти? В укриття. Друзі, ну ви подивилися, як почався сьогодні ранок? Ранок 7 травня 25-го року. Після цієї тривоги вранішньої, а ще ж була нічна, і підвищена небезпека, після цієї тривоги було трішечки затища. Це дало мені змогу зібратися на роботу і піти. І вже о 9:30 десь приблизно ми вже були знову в укритті, але вже з дітьми, з учнями на роботі. Тут мені Катерина Москва пише: Аріна, що там ви, чи все добре з вами? Так, дякую вам, велике спасибі. Пронесло і в цей раз все нормально, але ненормально в Києві. Зараз, знаєте, поділюся з вами своїм таким настроєм, тому що, чи додає це моральної наснаги, знаєте, до життя? Мабуть, ні. 4 балістичні ракети на Київ летіло, 142 дрони, серед них половина типу «Шахед». І 8 поранених, серед них 4 дітей і 2 загиблих, жінка і її син. І ще говорять у новинах, що там у квартирі було 10 котів, спасли тільки 1 котика. Друзі, я говорю вам про це інформація на 15 годину. Зараз 15 година, і я вам розказую, що мені відомо на 15-ту годину. Друзі, у мене в планах взагалі сьогодні, це ж середа сьогодні, і в мене в планах, знаєте, що було? У мене сьогодні був бузок. Ботанічний сад імені Гришка і бузок. І ми з Колею збиралися на бузок показати вам це море цвітіння, цю красу. Іди сюди, іди. Зараз. Так, добрий день. Добрий день. Всім добрий день. Біжи, Семен. Так оце ж були плани. Але мої плани знову нарушило оте ПЛО, яке зробило, не чіпай, Семен, яке зробило отаке нашестя на Київ сьогодні. Знову в черговий раз. Хто дивиться уважно мій канал, ви всі знаєте чудово, що це постійно відбувається. Я показую це у своїх відео, і ви це все чудово знаєте. 4 дні мене не було на каналі, і, друзі, те, що відбувалося, знаєте, навкруги, навколо мене, це все не додавало мені сил і снаги вийти на канал і записувати відео, тим більше з посмішкою, оптимістичні. Справа в тому, що померла моя колега Інна Петрівна. Інночко, тобі царство небесне. Ти дуже хороша людина, ти завжди могла протягнути руку допомоги, ти була красива, інтелігентна, шляхетна, ми тебе любили, і тебе з нами нема.
Ти померла у 56 років, ти мріяла, ти жила, але онкологія. Царство тобі небесне, ти завжди в нашій пам'яті. Друзі, і ось так оці дні. А ще й дощі, кожний день дощі, кожний день холод, кожний день якось так незатишно від холоду і від дощів. А ви знаєте чудово, коли я вам показую Київ, я хочу, щоб він був сонячним. І, звичайно, що я не могла знайти оцю сонячність, хоча б одну сонячну хвилинку. А мені ж треба для зйомок, коли я виходжу в місто, щоб було це все гарно. Тому так, у мене в плані, а кожен блогер має свій план, у мене в плані і Києво-Печерська лавра, друзі. У мене в плані і сад Гришка, і дуже багато локацій цікавих і чудових в Києві, але для цього потрібна хороша погода. А що ж воно холодно? 10 градусів, 12, і ходиш уже в пальто. От я, наприклад, в пальто зараз, тому що холодно, і сиро, і дощі. Друзі, ось така ситуація. І сьогодні ви зрозумієте, що сьогодні відео не такого плану, як пишуть мої глядачі, болтологічне мало бути. Сьогодні мало бути відео про бузок, про красу. Але, ви бачите, не так сталося, як бажалося. Ну, що хочу вам ще сказати, друзі мої. Я ж напередодні дивилася про бузок, що там в ботанічному саду, чи він розквітнув уже, чи ні. І мені стрічка вже пропонувала ботанічний сад Гришка. І от сьогодні, коли я збиралася на роботу, а ви знаєте, що ми після обстрілів дуже швидко перебудовуємося, я сиджу, п'ю вранішню каву і збираюся на роботу, мені ще залишалося півгодини до виходу з дому, і я дивлюся стрічку Ютуба. І мені випадає канал харків'янки, блогера харків'янки, Київський ботанічний сад Гришка, і там дивлюся, за пару днів 15 тисяч переглядів. А я ще думаю, ого, у нас у київських блогерів бузок так не заходить. Ми його знімаємо з душею, з красою і так далі, але у нас, у київських блогерів, він не заходить. Ну, квіти не заходять. І тут харківський блогер, і раптом 15 тисяч переглядів. Думаю, що ж там таке? Зайду я до неї на канал, на це відео. Як я вмикаю це відео, а там у неї, що не слово, то порівняння ботанічного саду Києва з Харковом. А ось такий бузок, ви бачите, а в Харкові краще. А ось урна наповнена сміттям. Вона веде російську мову, там російськомовний ролик. А ось сміття, ну там, знаєте, була урна показана, і там багато було сміття, але воно не валялося по траві. І вона, в Харкові, значить, такого не може бути, це тільки в Києві. Шановні, в Києві 4 мільйони людей проживає. 4 мільйони людей. І якщо ви вийшли знімати в неділю або в інший, в суботу, да, це вихідні дні, я звернула увагу, що там у відео дуже багато відвідувачів, дуже величезні черги на касу. І я думаю, ну це вихідні, тому що чому ми з Колею сьогодні хотіли туди їхати? Щоб було менше людей і ми спокійно могли походити, познімати. Бо ви знаєте, коли багато людей, то зйомка завжди ти дивишся, щоб важкувато знімати. І от вона йде і порівнює, і порівнює. І це в такому негативному постійно плані. Я думаю, та що ж таке? Переходжу на коментарі. І там одні коментарі, всі майже російською мовою, і я дивлюсь, що це Харків дивиться. І ось одна глядачка їй пише: «Відео – шедевр. Просто психотерапія для харківчан». Для харківчан чомусь. «Сиреневая аллея красиво, ароматно. Смотрела, рот открыв. Толпы людей говорят об одном. В Киеве намного спокойнее, чем в Харькове».
намного спокойнее. Что бы там блогеры местные не писали, це ми блогери місцеві обманываем, що в Києві обстріли, я так зрозуміла. Что может быть лучше для души, чем наш православный храм с его убранством, распевами, службой, колокольным звоном? Большое спасибо. Большое дело сделано вами, дорогая Наташа. Это Наташа отвечает. Большое спасибо за такие теплые слова. Я в который раз убеждаюсь, что за пределами Харькова война заканчивается. Увага! Блогер-харковчанка пише: я убеждаюсь, что за пределами Харькова война заканчивается. Люди живут так, как будто ничего не происходит. За весь день мы не слышали ни одного звука воздушной сирены. А та їй відповідає: я так і поняла, тривоги не було, а в Харкові сьогодні. Я була приголомшлена. І таких коментарів там купа. Я не хочу сказати образливі слова цій благарині, але ось з цього і починаються срачі між українцями. Друзі, це реально. Це реально. Значить, зараз українців бентежить 3 моменти. Я про них розкажу пізніше. І от серед цього всього російськомовного я натрапила на декілька українських коментарів. Ботанічний сад імені Гришка на схилах Дніпра є місцем сили для киян і гостей столиці. Кажуть, що це реально одне з місць сили. Відвідування, коли цвіте магнолія і сакури, коли цвіте бузок – це ритуал. А влітку троянди, а восени – жоржини, хризантеми. А ще прекрасний вересковий куточок, а в березні в оранжереях азалії, орхідеї і інші заморські дива. Дуже люблю ботанічний сад, парки і природу взагалі. Ніколи не порівнюю природу в інших містах. Просто насолоджуюся красою, відчуваю вдячність Богу і людям, що створюють красу. Взагалі було б не цікаво, якби всюди було однаково. Люди, давайте будемо добріші один до одного. Краса врятує світ. Ви подивіться, як м'яко ця коментаторша написала даній блогерині. Люди, давайте будемо добріші один до одного. Краса врятує світ. Таких коментарів дуже мало було. І ще один коментар український. Я киянка. Кожного разу, коли чую про обстріл Херсона, Харкова, Дніпра, Запоріжжя, Сум, Одеси і інших міст, де часті обстріли, серце болісно стискається. Хочу, щоб ніде не було терору населення. Сьогодні знову була безсонна ніч. Була і балістика, і шахеди. Вже 9 ранку, а шахеди досі. От якраз я почала відео, що о 9 я вже, ми вже з учнями йшли в укриття, трішечки пізніше, і 3 години ми провели в укритті. 3 години ми провели в укритті, шановні. І підвищена небезпека. І далі вона пише: на жаль, по деяких коментарях складається таке враження, що деякі люди з небезпечних регіонів хочуть, щоб так було в усій Україні. А куди ж тоді зможуть втекти люди, які залишились без житла, які через війну більше не можуть залишатися у себе вдома? Треба, щоб обстрілювали всю Україну? Вже й так немає родини, яка втратила друзів, родичів, знайомих. Київ – столиця. І як усі столиці, сюди з'їжджаються люди з усієї країни. Тільки на роботу з Київської області приїздить 700 тисяч чоловік. У столичних містах завжди своя атмосфера. Ви знаєте, люди пишуть цій блогерині м'яко. І я помітила це українською мовою коментарі.
м'яко пишуть, і так, знаєте, з такою витримкою. А там серед рядків читається у тої блогерині, у її відповідях, що вона хоче такого для всієї України. Шановні, ми коли з Колею їздили от в жовтні 24-го року, в січні 24-го у Львів, в жовтні 24-го у Східницю, у січні 25-го знову Львів і знову Східниця. Коли ми туди приїздимо, у нас же душа радіє, що є такі місця в Україні, де можна вилікувати душу і тіло, і своє ментальне здоров'я. Як можна говорити, що тільки у Харкові війна, а далі більше її ніде нема? Ви бачили, як вона пише? Харковом закінчується війна. Друзі, це неймовірно. Я відкрила для себе ще один канал. Я розумію, що серед українських блогерів є ждуни. Самі справжні ждуни. Тепер дивіться, серед українців 3 моменти. Релігія, мова і обстріли. Тебе обстрілюють, мене ні. Ми нещасні, а ви живете. Да? Релігія. Греко-католицька церква, Римо-католицька церква, православна церква і купа протестантських церков. То що, ми всі не християни українці? Може через це безглуздо робити якісь, знаєте, напади один на одного? А мова? Тут вона російська, тут вона українська, тут вона українська, тут вона російська. І розумна людина ніколи не буде ділити українця за мовною ознакою. Але я все більше і більше ловлю себе на думці, що там, де російська мова, там дійсно руський мір. От дивіться, оце ПЛО заявляло, що воно хоче денаціоналізацію, да? Демілітаризацію, денаціоналізацію. Воно сприймає все російське за своє. І якщо ми, знаєте, я в Одесі, ото, пам'ятаєте, прибрали пам'ятник Катерині. І я думала, ой, ну навіщо вони зробили це? Ну ось такий пам'ятник, це ж прямо культурне надбання. А потім я подумала, це правильно все було зроблено, тому що доки буде в містах України російська номінативна одиниця, доки не будуть перейменовані вулиці, поки не буде дуже багато українського, воно оце ПЛО, воно буде думати, що воно прийшло визволяти російськомовних своїх людей, як він говорить. Так може вам, харків'яни, треба і задумати. Я дуже люблю Харків. У мене чоловік харків'янин. Може вам треба задуматися про те, що ви не є носіями російської культури і мови. А може є? Тоді все набагато складніше. Приїхати в столицю України, порівнювати в негативному смислі Харків і Київ. Це треба ще той блогерський талант мати. Розумієте? Таке от відео сьогодні у нас з вами. Що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях. Давайте все-таки розставимо крапки над «і». Тому що срачі між українцями, воно не припиняється, воно ще більше розгоряється, мені здається. А ми повинні бути всі в мирі, в єднанні. Ми об'єднані повинні бути. Об'єднані, соборні. Поставте цьому відео вподобайку. Підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. І напишіть обов'язково коментар, це важливо, що ви думаєте з цього приводу. Ну, а ждуни були, є і будуть. Я думаю, ждуни серед нас є. Па-па, до зустрічі на моєму каналі.